Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вам цікаво, запрошую в групу Viber, де ми обмінюємося досвідом по електроінструменту. На ринку присутні дуже багато різних перфораторів. Звісно, найкраще без варіантів це Bosch. Там великий спектр, але, на жаль, у Bosch доволі висока ціна. І от у мене люди питають, а який перфоратор купити, крім Bosch, щоб було дешевше. Я раджу купляти всі офіційно постачаємі в Україну перфоратори, але ні в якому разі не купляти підробки різні, репліки тощо, яких також величезна кількість постачається в Україну. Ось такий один альтернативний варіант, якщо за невеликі гроші інструмент для власного користування, який впорається практично зі всіма операціями по дому, це Енхель перфоратор TC RH624F. Як не дивно, він мені подобається. Зараз розповім про нього, порівняю з моделлю, яка ближче до нього підходить по характеристикам. Це бошівська, але вона трошки дорожче коштує. Постачається ось в такому міцному кейсі. Кейс універсальний, як ви бачите, тут можна зберігати, що хочеш. Книжка, інструкція традиційна. Ніхто ж інструкції не читає. Так, оце все, що є в комплектації. Так, дивимося на нього. Як на мене, дивіться, тут є режим сверління з ударом, є режим просто сверління, є режим працювання в режимі відбійного молотка. Пам'ятайте, що якщо ви працюєте в режимі відбійного молотка, недовго, це прямий перфоратор, тому декілька разів стукнули, обов'язково переключіть в режим сверління, і щоб змастився якісно ствол. Довга робота на режимі з ударом приводить до виходу з ладу перфоратора. Як не дивно, можна навіть вставити зубило і міняти його положення, тобто ось таким режимом. Як на мене, шикарний, повноцінні функції. Які у нього характеристики? Характеристики декларуються 2,2 джоуля, що вистачить, щоб зробити отвір в бетоні 20 мм. Це з головою вистачить для всіх операцій на дому. Крім того, його можна використовувати як шуруповерт. Дивіться, тут є регулювання. Бачите, ось є крутилочка, яка регулює оберти. Оберти декларуються від 0 до 1250. І крім того, що є регулювання обертів, дивіться. Так. Це на максимальних, це на мінімальних. Від 0 до 1250. Його можна використовувати як шуруповерт для закручування або сверління якихось отворів. Слідуючи, мало того, що є регулювання закруточкою, коли ви включаєте, потихеньку прижимаєте, також є регулювання обертів натисненням кнопку. Двійне регулювання, як на мене, дуже добре. Є реверс. Звісно, тут щітки не перевертаються, тому в зворотню сторону він крутиться повільніше. І це правильно, що це. В одну сторону він крутиться швидко, в іншу сторону повільно. Це так і має бути. Є кнопка фіксації для того, щоб його включити і зафіксувати, щоб він працював. Ручка фіксується за допомогою закручування. Тут вставляється глибиномір і фіксується оцим болтом. Як на мене, все зручно і зрозуміло. Сюди вставляється бур. Пам'ятайте, що бур треба вставляти, трошки його змастили в літолі 24 і вставили. Як на мене, досить пристойний інструмент за свої невеличкі гроші, досить вдала модель. Акуратний, маленький, небагато важить. Якщо порівняти з Bosch, дивіться, Bosch, у нього удар набагато менше, 1,7 джоуля.
Але у нього сумасшедші оберти, у нього щось до 2300 обертів він крутить. Тому у нього також декларується, що він може сверлити отворів до 20 мм. Але все ж таки у нього і потужність менше, і удар менший. Тому, як на мене, практичніше в використанні буде перфоратор Енхель, тим більше, що у нього можна використовувати як шуруповерт, як універсальний інструмент. Так що запрошую до мене. Нагадую вам, щоб ви пам'ятали, що на мою країну вторглися російські війська. Вони вбивають українців. Тому прошу не спілкуватися з росіянами, не купляти нічого російського, не продавати нічого російського, не брати росіян на роботу. Ну, а для українців що хочу сказати? Якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!